Друзі, під цим відео ви знайдете 3 посилання, за якими ви можете зробити посильний донат для нашої славної армії. Спочатку робимо важливу справу, потім дивимось моє відео. Ну а я погнав далі для того, щоб пізніше зробити вам ще більше. Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. В цьому відео я продовжую показувати вам частину моєї навколосвітки з центрального регіону Франції. Цей край я по-справжньому полюбив. Найбільше, мабуть, через те, що тутешніми рівнинними полями їхалося легко, погода була лагідною, а природа гостинною. Тут я завжди почувався затишно і безпечно, наче в рідному краю. Відповідно, і мій щоденний побут часто здавався мені майже домашнім. Я не відчував, що мені справді чогось бракує у ньому. Особливо я любив вечори, коли вдавалося зупинитися на нічліг в якійсь красивій і затишній місцині. Такі моменти сповнюють душу спокоєм і насолодою від кожної миті. І ви відчуваєте, що навіть фізична втома від цього набуває наче якоїсь цінності, що вона лише зміцнює вас. Кілька справді красивих міст я відвідав на цьому етапі. Одне із них особливо зачарувало мене. Це маленький і затишний Вандом, що має велику кількість пам'яток і давню історію. Вау, неймовірно красиве місто.
Далі на моєму шляху був Тур, велике місто центральної Франції. Воно пам'ятає давніх римлян, які залишили тут один з найбільших амфітеатрів, пережило руйнування кількох воєн і загалом шалено насичену історію. Достатньо згадати, що з містом пов'язані долі таких легендарних людей, як Франсуа Рабле, Декарт, Бальзак, Мартин Турський, Анатоль Франц та багатьох інших. На сьогодні Тур є серед найпопулярніших туристичних локацій, і це точно одне з найцікавіших міст Франції. Десь тут. Ого, оце так я вшкварив сьогодні. Фініки, печивко вівсяне і водичка. Така моя вечеря сьогодні. Ось знову доволі сильний конденсат. Хоча погода хороша, дощу не було. І ще одне красиве і цікаве місто на моєму маршруті було Пуатьє. Відносно невелике, дуже затишне, спокійне і тихе. Хоча, напевно, тихим воно буває лише влітку, адже Пуатьє вважається найбільш студентським містом. За співвідношенням кількості студентів до місцевого населення воно займає першість у Франції. Університет Пуатьє є одним із найстаріших в країні.
Одного дня я зауважив, що краєвиди довкола дещо змінюються. Стало наче ще красивіше, з'явилося багато виноградників і лісів. Також на зміну широким рівнинам прийшли пагорби, іноді навіть доволі круті. Загалом місцевість виглядала менш заселеною, натомість тут більше панувала природа і фермерські поля. Поодинокі села виглядали радше як хутори та ферми. І серед такої краси одного вечора я дістався будинку моїх нових друзів по Warm Showers – Жан-П'єра та Крістін. Ця красива пара полонила мою душу не лише приязнью і гостинністю, але й неймовірними історіями їхніх велоподорожей. Отже, в хаті Жан-П'єра і Крістіни вечерею вони мене пригостили. Дуже такі привітні вже літні люди, пенсіонери, які відпочивають тут. Жан-П'єр приготував цю вечерю. Це паста. І найсмачніше, що в цьому є, це соус песто. Теж приготовлений вручну Жан-П'єром. Смак абсолютно різний, ніж той, що в супермаркеті ви знайдете. А ось і справжній листочок базиліка, який Жан-П'єр теж приніс мені. It's such a small pond. Wow, beautiful. Yeah, the sun. Yeah. So this is your little garden. Big garden. Big. З самого ранку Жан-П'єр вже порається по господарству. Показує мені садок, що вони вирощують. Potatoes. Oh wow, it's really big garden. Potatoes. Картопелька. Tomatoes. Alright. Помідорки. Asparagus. Спаржа. Екзотична рослинка, яку ми в Іспанії дуже часто зустрічали, але вона мені не дуже подобається. Тут квіти їдять, здається. Ось ці вони розпустяться. Алеча. Квіточки. Roses. Yeah. From America. Oh. That's beautiful. You can see it, perhaps. Їхній будинок зроблений зі старої ферми. Тобто це такий добротний будинок з грубими стінами, який зараз просто переоблаштований для комфортного проживання. Вони сюди переїхали 10 років тому. Моя кімнатка або кімнатка для гостей ось тут на другому поверсі, але вхід дуже-дуже низенький, потрібно згинатися. Ось приблизно ось так от. Бачите, тобто я не можу навіть випрямитись, щоб тут пройти, тому що це фактично горище. З горища переобладнано приміщення на кілька кімнат, таких дуже-дуже затишних. Вони більше схожі на дитячі кімнати, звісно, тому що дітям не потрібно згинатися, щоб зайти. Але ось
Ви бачите, що це перероблено справді зі старої фермерської будівлі. Et Carter, je Yeah. sais pas comment on dit. Only one speed. Oh, yeah. That's crazy. Жан-П'єр розказує, на якому велику вони проїхали з другом по Африці. Сказав, що велосипеди вони купили там. І він був надзвичайно важкий, грубецький. Я можу уявити. 1975 рік, Африка. Що там можна купити? Який велосипед? З одною передачею лише. You started in Algeria, Yes, yeah? yes. Then went to Niger. Niger, in Agadez, we bought two camels. Two camels. Oh Oh my God! And you went through the desert on camels Right. with your friend. Yes. Oh my God! In the beautiful country with mountain. Yeah. But now it is not possible because terrorists. All right. Niger is very dangerous. Niger, Mali, Sadly. and after we Burkina, cheap on the river Niger, and after food, bus. So different kind of transport. Right, Yeah. yes. Uh-huh. And after Algeria and ship to France. All right. 1 year, only 1 year. 1 year. It's a trip, the round trip of Spain. Yeah. From Nîmes, Zup. Tarifa. You made it with Christine, right? Yes. Uh-huh. Tarifa on the border of Portugal. Zup. Nice trip. Yeah. Great. But we were young. Now it's more difficult. Right. Because, voilà. Я оце весь час їду, окей, зараз йду. І розумію, що я просто в великому захопленні, натхненні від Жан-П'єра і Крістіна. Особливо Жан-П'єра, оскільки він мені розказав про неймовірну історію, яку він здійснив в 1975 році, друзі. Ви можете уявити, який тоді був світ, які умови для мандрівників. І коли мені зараз хтось іноді каже, о, який ти сміливий, який ти крутий мандрівник, я кажу, люди, перестаньте. Ви уявіть, як було Жан-П'єр. Оце крутий мандрівник. Без усіх цих GPS-ів, високих технологій, портативних сонячних панелей, без ультралайт спорядження, без 1-кілограмового намета. Він здійснив неймовірну подорож від Середземномор'я, пересікши всю Сахару на доступних там тоді видах транспорту. Потім в Нігері вони купили верблюди, проїхали трохи на верблюдах, потім купили велики і проїхали ще решту шляху до океану на великах. Оце мандрівник, яким я захоплююсь особисто.